Привет, ребятки. Это вот Алина, диетолог, что я рассказывал. Взяла котика, просто сегодня, ну, не получилось, ну, потому что муж дома отдыхал после работы. После этого котика занесли, все нормально. Поставили лотки, клетки там, в общем. Все будет хорошо. Спасибо тебе, Алина, большое. Спасибо большое. Вот. Хороший котик. Видео это, будем посмотреть. Это Алина, да, диетолог, которая с Надей занимается. Мама, я... Жива. Да, хоронить не надо, жива. Попали просто в аварию с ребенком. Да. То там кто-то писал, что ой, сам уже придумал для контента с котом, что попала в аварию. Нет, так и было, так есть. Так что да, машина была закрыта просто в боксе, поэтому не смогла выйти. Вон, да. Да, так что мама як побачила Алину, каже, о, та, Надя ніколи така не буде. Так мама, человек на 60 кілограм похудел, ти можеш себе представити? Я її не представляю на 60. Вона молоденька, їй 25 років, що ти рівняєш більше треба? А мама не хоче, мама не хоче, мама самий главний противник, яка не хоче, щоб Надя похуділа. Мама от зависті не видержит. Прямо. А що, я товста тобою? А що маленька видувала? Пошли, пошли. Та й усі 74 роки такі, як я. Понятно? А не отака. Так що, ребята, Сайгак буде в надіжних руках. Ми зараз йдемо п'ємо кофе. Аліна потім пришлет відео, я виставлю. Не переживайте, тоже жил кот 14 лет. Я люблю вот эти сталинки, боже, это моя слабость. Це моя слабость. Таліна, на 60 кілограм, можете себе представити? Я не представляю, на 60 кілограм більше. Така простая. Котику буде хорошо, вона його як увидела, говорить, ой, говорить, який зайчик, говорить, вообще, он, говорить, ще лучше, ніж на відео. А, ми йдемо в ліс, Львовські пляцки, от. Кафе. Кафе. Что перевернуло туда стоит? Таліна каже, що мама добра в житті, да? Да, мама вообще друга. Руки помила. Да? Ну смотри, вот если бы то, что она говорила, когда мы ехали в машине, если бы это снять. Ну то же самое было, что мне кажется, что и на видео. Чи нет, чи что? Нет, да? Все равно. Ну это если зацепить, вот за живое, если зацепить, то да. А так очень спокойная, очень добрая такая. Вот так. Знаете, Калина каже, что ты скромна и добра. Что, что? Скромно и добро. Да. Ой, так. Ты что? Как открываются двери фирмы? Кажут, человек там есть идет. Кажут, ты мне не расскажи. Я не знаю. Это можно забирать, да, вот это? Не, лапочка. Ага, спасибо. Я осталась в 43 года. Вы сейчас мама расскажет. Я боюсь, что меня сейчас все это разобьет. Ой, кошмар. Мама, наливай. Кто дыши, то и сиди. Да. Кто дыши, то и сиди. Ну, мама сидела. Это чайок. Она сидела 2 года. Очень. Алина не поверила. Нет. Кажется, что вы 2 года сидели. Сам был. 22, да? 22 я родила. Она и руки. Она Ирю в тюрьме родила. Эдика с Эдиком. Ой, дураки, ужас. Я п'яниця, алкоголичка, я вчера не курила, я не п'яниця. Мам, ты курила, что ты брешь? Не курила один раз, это точно. В Криму она такая села, шапка норковая, она села в зале такая и кура. А у нее зуб болел, она такая сигареты, закашлялась и просто. Дякую. Цукру это за смаком. Та мы без цукру. Мы на диете, худеем. Так. А, это мне. Ты куришь, да? Да, ну, я курю у Лайкоса. А, это тоже гадость. Эша, а что это? Кофе с молоком. А для чего ты его куришь? Ну, вот смотри, ты смогла на 60 килограмм похудеть, а какую-то эту, ты не, что, она сильнее тебя? Я не думаю, что человек, который мог похудеть на 60 килограмм, слабый, чтобы не справиться с этой херней. Да ничем, ничем. Просто ничем. По-моему, молодец. А я не вижу смысла. Мне как сказали, рак на небе, мне все. А я не вижу смысла. Бросив сразу, а Коля бросал мне сколько раз. Вот для себя, ну что это мне? Ну, то есть ты просто хочешь и куришь? Да, ну а что это может повлечь плохого? Ну как, ну на здоровье.
Что у нас было? Ну, не знаю, легкие забиты будут. Мама курила? Нет. У нее были проблемы с легкими? Да, да. Соответственно, ну? Тоже... А что ты не взял? Я кофе тоже. Она ничего не видит, знаешь, какая хорошая мама. Хорошая Алина. Кушаю себе. Ничего не... Да, да. Кушаю себе. Нет. Ну, хочу попробовать. Никогда такое. Слоенка. Вкусно сейчас. Это рыба со шпинатом. Да? Да, ты же любишь кушать, ма. Ну, тут вкусно. А, это не сладко. Угу. О, все. Вот это за котик. За котика. Да, это за сайгака надо обязательно за кота, монетку. За кота, да, как ударом вот. Нельзя, надо хоть копейку. Да. Это я сохраню эту копейку. Да. Намазать. Да. Там говорили, что ой, кот с разными глазами, что он какой-то. Этот кот только хорошее. Только хорошее принесет. Я в этом уверен. У мене теж він любимий, і кіт його котів. І в собою теж больний коронавірусом. Конечно. Котячий нізьо. Теж не прийняв. Все, спасибо большое. Все, спасибо. Красивенько тут. Та львівська. Львівська, як вона називається? Как это называется? А, близкие прятки. Хорошее местечко, угодно. Так что будем следить за котом теперь. Давай. Ты мне напишешь свой инстаграм. Я буду. Если что, там его снимай, показывай хоть каждый день. Чтобы смотреть за ним. Ну, видео скинешь, да, мне какое-то там. Только вот так телефон держи, вот чтобы вот так было. Хорошо, пошли. Так, а ты в какую сторону? Пойду в торговый центр, зайду, Наде привет передашь? Да, Надя, привет. А джику не їсти, закатки тоже. Все бачу. И катать не надо. И катать не надо. И катать не надо. И катать не надо. Да. Да. Катай для мами, мама їсть. Да, мама... да, да. Мамі нема, да, Іра ругали, мені теж не ругали. Спасибо тебе, Алін. Да, пусть кот принесет удачу. Да, давайте, хорошие дороги. Мужу привет, сыну, выздоровление. Все, як буду тепер приїжджати в Запорожжя, буду заїжджати. Я думав, що там малому, знаєш, хотів малому що таку-то ігрушку купити, думаю, ну потім уже, потім. Ми йому ігрушки не покупаємо, коли хтось приїжджає, щоб він не ждав людей, щоб він був. А коли покупаєте? Праздники, Новий год, день рождения, таке, вот можна понял. Просто купити, якщо йде там по магазину, щось видит, просить. Но когда человек, чтобы он просто ждал человека, а не вот эти вот игрушки, подарки, да, вот, чтобы не вырос таких золото мини. Все, давай, Алин, спасибо тебе большое. Давай, пока, пока, береги себя. Хорошая девочка. Хорошая. Мама, она поехала, пошла по делам, потом пойдет в магазин. Да. Все, в центр мы приехали. Хорошая девочка, да? Бедно, попали в аварию, сыну голову зашили, говорит, ну нормально, сын сейчас не в больнице, ничего дома. Ну вот надо быть таким дураком, чтобы уйти не закрыть машину. Открыта машина стояла, открыта. Надо быть таким дураком. А? Открыто. И чем дальше, тем больше. Машину бросим, не закрыли. То багажник бросишь. Я спокоен, ребятки, за Сайгака. Пожелаем ему удачи. Сайгачок, держи, да. Зайчик. Хай остается твой Сайрак. Сайгак. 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 Скинет видео мне. Остается, живе, спокойно. Припеваючи в хороших людей. И мужа бачив, да? Муж. Не, мам, я не заходил в квартиру, потому что муж отдыхал. А, ну с да. Этого, а, понятно. А я думала, бачив, який він худий, толстий, хотіла. Да нет, та я не думаю, что толстый. Молоденький, наверное, ж, конечно. 28 молодец. Лет, муж молодой. Сколько? Ну, 28 лет. А ей 25, на 3 года. Даже 30-ка нема, моложе Колі. На 4 года. Моложе Колі. Так, маршрут, едем. Едем
Ми їдемо до Ірочки. До Ірочки. 11 кілометрів. На сіверо-запад. Все, я буду мовчати, слушати. Ой, Самвел. Ну, тебе понравилась девочка, да? Да, это? Очень, очень. Приятно. Ну, ты людей же чувствуешь. И симпатично, а? Ну, ты же людей чувствуешь, что ты можешь сказать? Что я скажу, что она хорошая, отзывчива, справедлива, честна, порядочна. Что я скажу? Нормально. Через 150 молоденька. Метров выполнить разворот. Молоденька, буде любить сайгака. Та чого ти зараз гавкаєш? Ну, це сайгака. Виповніть розворот. Серйозно. Та ти... Мама, давай, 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 шевелись. Шевелись. Не можу через не можу. Та оце ж через не можу і пробую. Чого ти не хочеш? Ну, не падла. Ну, мама, ну, смотріть, надо трошки. Ми на дорогі їдемо. Аварію хочу, щоб я зробив. Все, все, все. Слава Господи. Фух, я оделась, головно жарко. Утром вроде прохладно. Хорошая девочка, открытая. Очень такая. Хорошая, ну, да, открыта, глаза ничем красивая, не... она такая, да. Искренняя видно, да. Да, хорошая девочка. Очень. Коту будет хорошо. У них же кот, она говорит, такой кот был вообще, да, говорит. Да, ну, мы, да. Даже в мыслях не было, чтобы она дать вылез. Ну, ж бачу, хороший, ты передав ей хороший. Она такая довольна его взяла. Болячок, да, нема, ничего нема. Хороший, поправився, знаєте. Шерсть аж блистить, чорнявий такий. Я сказав, на що обратити внимание, там на ушного кліща, на то, щоб де, може бути, долічити, якщо там воно що-то є. Хай подивлюся. Я ж не спіши прям біжати в ветеринарку на следующий же день. Да. Поживет, посмотришь, понаблюдаєш, да, через неделю, пусть он успокоїться, щоб, да, не стресував. Да, не надо йому втягати. Да, сразу його в больницу. Хай недельку побудет, щоб потом спокойно пойти в больницу, щоб він розумів, що це вже його місце жити. Да, да, да. Що це його місце жительства, що ніхто його нікуди вже не вибросить. Ну, будеш їхати, Аліна сказала, можна приїжджати і мені, якщо що. Так, да, так, да, заїжджайте. Ми завжди спрашуємо. Буду виставляти відео, правильно, вам говорити. Я повинна спрашувати, чого я буду так пертися? Ні, так, звісно. Що... Слава, побачимо, що він там маленький, спасибо, наш. Спасибо. Він ростом довгенький, він не маленький, не короткий, довгенький. Пустив мене, мужик, спасибо. По довжині мені напоминає, як у тих кабанчик. Длинний теж кот. Красавчик. Кот унікальний. Так, да, кот хороший. Підлічений, поправлений, все хорошо. Кот унікальний. На лоточок ходить, акуратний. Тільки я побачила, як він сидить, передні лапки на полу, а задніми сидить там і пісяє. А наш залазить, і твій, мабуть, залазить повністю, да? У лоток. Повністю. Цей повністю теж залазить. І цей, а то я бачила, він не, ну, так. Може так, може так, як йому, да, удобно. Да, з якої сторони він сідає, як йому, да, нравиться. Так, молодець. Я свого бачу, тільки туди залазить повністю. Ніколи так не сидів, щоб лапки тут були. Ніколи. А це і так, молодець. На всі руки мастер. Підживеться, неділю поживе, подивиться, що його не обіжають, все нормально. Правильно, за хвост тягати не треба, правильно ти сказав. У мене зв'язь з ним навіть сильніше, ніж з Томасом, точно. Не треба. Подмітили, якась така неописуема. Я знаю, що Томас баловень, ситий, довольний, да, ожирівший, вже треба зайнятися його похудінням Томаса, ага, немножко. А цей кот такий обділений любов'ю. Його жальче просто, навіть так сказати, жальче, дуже сильно жалко його, що він настрадався. Ну, у мене не було, от, нету чувства, що у тебе неправильно зробив, чи що. Все правильно ти зробив, нікого не слухай. Отут вони не праві, от і все. І хватить писати. Все, в надіжних руках, хай живе так. Та ні, ну чого. Жизнь продовжується. Люди переживають, просто прив'язались теж до коту. Тому люди хочуть як можна лучшого для кота. Ні, да. Двокомнатна квартира у них, нормально, звичайно. Коту буде хорошо. Дві кімнати, ходить, їдом, привикне. До тебе на лісниці підходив і спав з тобою. На лісниці залазив, яка висока. Все розузнав за недільку, правильно? За недільку. І тут так буде. Та він моментально привикає, йому не треба недільку. Да. Він, бачу, вже, що... він вже там хазяїн. Да, да. Він вже там хазяїном себе. Да. Хай живе, дай Бог їм побольше прожити.
Слава Богу, душа буде спокійна, що знайшовся, поїхав к Коломиї, молодець. І преподаватель знайшовся, і кот знайшовся. Ото в дорогі тільки було заблокировано. Ой, привіт. Тут, мабуть, зритель якийсь. Поблагодарив тебе саме. Не поблагодарив, просто узнав по машині. Ага. Якийсь мужчина їде і сигналить, типу, по машині привіт. А тобі, так? Да? Я говорю, привіт. Да, ну а хто я? А що, вгадав? Ну, зритель, мабуть, який. Так, да, більше всього. Так він проїхав уже? Ну, проїде в машині. А. Їде в машині, і сигнали. Понятно. Показує привіт, а хто це? Ну, зрителі. А, от туди, да, їхав? От сюди, туди, да? На встречу. Та рядом їде. А, я... на встречу ща... на той полосі, де я? Ага, ага. Понятно. Як привезено. Поки поймеш, що я кажу. У нас час для Іри є, час. Набери Іру. А в мене її нема тут. У простому телефоні нема. Я ж вайбер не бачу. А в сложному є? Є Карина, є Діана. Не треба мені Карина, Діана. Ну все, тоді молчок. Ой, мура, як Серега казав, мура. А тепер розумію повністю. Ой, мура, ой, мура. Ой, мура. Тут йому не відкриють гараж, не виставлять на вулицю. Тут він не втече. Через 300 метрів поверніть направо. Запорізький національний університет, ЗНУ. Це ж Іра училась. Ага. ЗГУ, так? Да? ЗНУ. Національний. Поверніть направо. А ти ж Сайгака не бачила, да, ма? Ні, звісно. Це ж, оце ж час, да, по відео бачила і все. По відео, синок, як він тебе провожав машину, як він тебе на тій уличці зустрічав, сидів сюди там. Тоді ти забрав і пропав. Удрав з гаража. А та несерйозно отнеслась його хоч і сестра Ніколая Степановича, ну несерйозно. Взяла, закрила чи бросила. Ну, я її бачу, вона каже, ось саме в мене від душі отлягло. Що знайшовся. Так, каже, я теж так чувствувала себе винувати, говорить, що ну, я хотіла кажуть. Звісно, винувати. На нове місто її відкрила і поперлась кудись. Зразу, ночі. Утік. Ночі оставили відкритий гараж, де він був, утік. Ну, він не такий, що буде сидіти заперті. Його треба в квартиру. Вона предлагала, каже, Самвел, хочеш, давай нам ще раз. Хватит. Ми будемо вже вдома. Говорю, я вже пообіцяв, говорю, вже все. Хоча я думаю, було б дуже неплохо йому, тим більше його місцевість там. Якщо навіть і збіжав би, то він вже знає, куди біжати. Ну, на то місце, де він жив, я його так і не повез, Сайгака. Там, де він жив, от тоді я його знайшов, Рушир село. Ага. Рушир или Рушир. І не прийшов туди. А тому поліцейському із Лючі я написав, зняв відео. Ага. Що вот, говорю, кот уже знайшовся. Вознаграждение получил человек, который нашел. Так що можете заспокоїти свою громаду. Ага. Нічого не ответил, посмотрел, нічого хоч би написав, що то нічого. Нічого, нічого. Мені в одному місці та поліція. Слава Богу, що все так завершилося. Слава тобі, потім. Господи, я рада, що ти знайшов. А то переживав, да ні, ні, стільки б жив, стільки й думав. Я твій характер знаю теж. І все вважав би себе винувати. Ще б не знав би, що з ним, да, чи живий, чи мертвий, да, чи да. Собаки роздерли, чи сам помер, чи так. Заблудився та помер. Да. Бог поміг тут, слава Богу. Чи Бог, чи Катя з Юрою. Да. Об'явлення написали. І теж об'явлення. Молодці, ти казав, вже почали вигорати. Уже ж місяць, жарища. Вже, да, чуть-чуть би вже б не було. І вже б не було видно, що воно таке, який хід. Я дивилася всі відео ці, за тебе, за котиком. Все дивилася, мене інтересувало. Я тепер зі Ставрополем рідко.
не дзвоню, вже не переживаю. Знаю, що вряд ли побачимося, ну і хто його знає. Що буде людям, та й мені. Не одна я така. Я таке себе успокоїла. Не одна я така. Більшість людей. Ті поїхали туди, війна почалась, не відпускають. Ці приїхали сюди. І отаке твориться кругом. Не з одної ТВ. З усіма людьми. Во всіх така пічка. Я ще світу не бачив, як приїхала. Я знаю, ти не ходив туди. Не було коли тобі. То заняття, то ти побачиш, ніде не дінися. Правильно, що не поїхали зразу. Я до неї дзвонила ще 3-го числа, вона трубку не брала, я думала, вона 3-го приїде. 4-го теж ні, вона приїхала аж 6-го. Я їй позвонила вечором, вона каже, ой, Тетяна Васильівна, приїхала дома, стільки роботи, я ще не купалась. Уже вечір, 6-е число, не хватало, щоб ви туди приперлись. Коля, то привіз їм піци, чи ото, що пік сам. Як забула, як вона називається, блюдо оте, жирнюче. І все. А каже, стільки уборки, стільки на вулиці роботи, мені завтра треба і стірка, і всього. Думаю, хорошо, що ти не поїдеш. І готовить треба, і вбирати треба. А мені що, я що поїду, я що їсти буду, я зараз не їм нічого такого. Правильно ти робиш. Мені що? Ти дієту держиш. Не пить, не їсти не взяв. Вона ж тобі дала наставлення, я що чула, що не чула. Ну вона балакала довго за тебе, за ету, коли ми сиділи в кафе. З'їжджайте з перекрестка з круговим движением. Ага. Все, ми доїжджаємо. Так, все. Та й Руське. Це там не Каренін був. Посмотрите перше відео з котом, я не пам'ятаю, як воно називається. Називається, ну как виросли, как же їх жалко. Как виросли, как же їх жалко. Смотрите, как они подросли. Там бусликов я показую. Ага. В конце сайгачок. В конце сайгачок. Ты рыбу на вулице. Я первый раз его встретил. Чуха, иди. Иди, все. Иди гуляй. И зайчик был страшный. Не, дорогой, да? Надо дома кот я. Не. Я тобі желаю, що тобі кожен день хтось попадався. Не надо благодарити. Не надо. Не стоїть того, зайчик, не стоїть. Перший раз. Так. Ти класний. Ага. Бачиш, не всі люди погані. Так. Бідний, облізлий. Зайчик, іди, так. Давай так. Ой, зайчик, вас не бачить. Він бачить. Він з собою адвоката. Так капнуть тобі на голову. Ні листів, ні блошек, ні піші би не було. Так. Грицьку, кстати, купив. Микола Степановичому. Не, Грицьку купили лікарства дуже. І крутиться тепер у ног. Чого ти? А? Ну чого ти? Ну так, да. Ну класно. Да. А Іра знає, що ми приїдемо? Чи ні? Знаєш, все. Не треба падати ніс, не треба. Ай, не дай, ще й лише мене. Да. А поцарапав мене чого? А живий умний. Сильно ну, такий. Видно, що під'їв, довольний. Ну, страшно. Да, під'їв. Під'їв, знаєш. Так. Ех. Я б тебе виходив би. Вас би полічив. О, який буде високий. Розумію, що така війна для більшості з нас пройшло 24 лютого. Для Ярослава. Вас би полічив. Вона жив би, як у Христа за пазухою. Да? Ну нічого, тебе своя життя. Тебе своя життя. Яка є? Яка є. А получилось, що не тільки своя. Сайгак зробив все, що мов. Ой, Коля, глянь, що він робить. Дивись. Коля, дивись. Це перший раз його. І ноги лижа, викаблучується ходить. Знав, зайці, знав. Знав, куди попав. Знав, зайці, все да? Знав. Викаблучується, знав. Хитрий. Я пішов його шукати, а він стоїть, коли на плитах. Піднявся. Не знає, як туди йти, так? Да? Так, мам, давай, ти, мабуть, виходи, а я розвернусь, поставлю машину, давай. Хорошо. Виходи. Щас. Не щас, а быстренько. Тихо ти хрен. Там кнопочка є, нажми красну кнопочку і все. Ну оце ж воно. Оце ж воно. Да. Оце ж воно. Бросать тут давай. Курточку. О! Ой, родик! Оце ж воно. Не кричи. На мене телефон кричиш. Дзвонить. Щас. У кого? Господи. У мене? Ой, да ще раз!
Боже мой, це ужас. Це ужас. Посреди дороги стоит. А я, ты знаешь, не вижу. Я думаю, че кота ты мне везешь? Я вижу только что-то. Кота. Ушки холодные. Я только хотела тебе звонить. Ну, паркуйся, Самвел. А где? Ну, где, вот под забор бери, вот перед БМВ. Давай-то, так. Ну, поехали, поехали. Я с тобой, а то не пройду. Ну, что? Я в шоке с вас. Я ж Родик. А Родик всегда головку представляет. Голову всегда. Не любит целоваться, потому что. Він не, да, но голову стало. Так не любо, головку підставляю. Головка, давай виходь, потім мені двері невозможно буде. Вилазь, вилазь. Все. Випригнула на ходу. Раз, два. І ще раз. Виламує, виламує. Отак, ну, отак, от аж виламує. Аж виламує. Нічого я не виламую. Береш, блядь, отак от аж. Та що, я не бачу. Ламаєш, таке, ламаєш. Давай, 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 я на дорогі. Не кричи. Я на дорогі. Не кричи. Нікого ззаді нема, спокойся. І дешева сім'я, блядь. Угу. Я не знаю, стану десь сюди нахер. Що буде, то буде. Так чи що? Привет, русский привязачик. Да, я видел такую бомбу. Да, темную тебе стало. Я видел темную бомбу. Привет, зайц. Привет, мальчик. Да, я же говорю, высаживайся, бо мне ж... Мне ж это самое. Вот так, сейчас. Вот как дела? Как ничего, хорошо. Так котаж отвезли. Вот, а у него муж отдыхал дома, как раз приехал, поэтому мы не заходили. Поехали. Бабурка живет. Я на посмотрела. А, ну может бабурка, да. Да. Да нет, ну отсюда. Отсюда где-то 11 километров. Ну, я на вчера смотрела эту улицу. Ну, не важно. Ну, может, да. Ну, хороший такой райончик, там тоже проспект широкий. Нормально. Да, да, хорошая девочка, да. Квартира. Ну, ты успокоился? Да, ну, а что, я и спокойный был, да. Хорошая девочка, только мы уже 20. Так, куда мы идем? Пошлите, пошлите. Сайгачик, сайган. Вот так шейку об маму треш. Сайган. Красивый, скажи, я такий заївся, заївся. Скажи, папка, в мене все добре, скажи. Дивись, який я, скажи. Лапами жмакає, нравиться йому. Нравиться, скажи мені. Да. Скажи, папка, я дома, скажи. Да, папі Самвелу привіт передасиш. От такий ніжний в мене. Такий ласкавий, такий, отак треба гладить тебе. Кс-кс, іди сюди, лапка, іди сюди. От такий, такий мій маленький. Заївся, глянь, морда грязна, грязна. Приходить мамка домой, а тут... Аппетит хороший у нас, скажи. Да, Сайгак? А морда заїдається в тебе? Аппетит хороший в нього. Уже, кс-кс, подивись на папку. Уже і маленький. Аппетит хоч відбавляй. Третя пачка пішла. За обі щоки лящить. Не глотай, ніхто не забере. Ніхто вже нічого в тебе не забере. Все, вже ти дома, окончательно дома, скажи. Щось ще причепилось під диваном. Скажи, Самвелка, в нас все хорошо, скажи. Кс-кс-кс. Да, скажи, все хорошо. Лиже, лиже. Лиже руки, лиже руки, ліхтак, лиже ручки. Лискає ручки, лискає ручки. Ну так, скажи, в мене все хорошо, я поїв, попив,
пописав, скажи. И сижу вот так. Обнимаюсь, скажи. Із рук я не хочу уходить, скажи. Не хочу. Скажи, які там куколки писали, що мені погано буде, скажи. Кс-кс, це як? Кс-кс. Скажи, які куколки писали? Отак вам всім скажи. Ти мій, да? Мій мальчик. Мій мальчик. Ти мій мальчик. Такий красивий. Морда твоя. Аби гладили тільки його. Перестаєш, він лізе, лізе зразу. Гладь, гладь. Зразу гладь. Проси. Отак перестаєш гладити, він проси, проси, лізе. Зразу руки лиже, щоб гладили його. Гладить надо мальчика, да? Хто тебе ще так гладив, крім Самвела, а? Де ти таке бачив в житті? Іде? Ну, тепер ти дома. Більше тебе ніхто нікуди не повезе. Ніхто нікуди не забере. Ніхто не буде ганяти, скажи. Все, більше не буде тої переноски. Ну? Не відходи. Орч, орч, орч такий, орч хвостатий. Орч. Такі ласки, скажи. Не все, еще надо. Еще надо любовь и ласку. Вот такие любвеобильные. Вот такие. Все, хватит. Хватит. Не хватит. Надо еще гладить. Еще надо. Ну давай еще.